Вітання вам, пані та панове, час Ворскламанії на нашому каналі. Чи рівно перетворимо кожну оселю, до нас дивляться на такий собі міні-футбольний майданчик. Найцікавіше тільки у нас. В студії Артем Лобанов, київський суднобудівний судноремонтний завод, партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Жодного осуду на адресу команди чи тренерів після програної в рідних стінах гри донецькому «Шахтарю». Головний тренер полтавців виважено сказав під час післяматчевого спілкування із пресою, що на сьогодні саме такі реалії – «Шахтар» вище за класом, а своїм гравцям коучеви ні в чому дорікнути. Команда старалася, і це було помітно, билися до останнього, а заповнені трибуни відчули на смак футбол високого рівня. У неділю до Полтави гірники приїхали вперше з новим тренером та без низки ключових гравців, зокрема капітана Даріо Серни. Цю гру експерти називали однією із ключових у турі ще ПАК. На полі зійшлися володарі проміжного першого та четвертого місця у турнірній таблиці. Втім, фаворитами ще до початку цього матчу, звісно, називали саме донеччан. Вони ж з перших хвилин кинулися в атаку. Тайсон перевірив нерви Непогодова дальнім ударом. М'яч пройшов повз ворота. На 18-й хвилині небезпечно здалеку бив Фред, вище цілі. Ворскла намагалися відповісти дальнім ударом Сімініна, але постріл заблокували захисники. Так само попрацювати доводилося й обороні Ворскли. Стільки затратили сил на оборону, що просто вибіжати контратаку, просто їх немає. Ну, не знаю, треба працювати і підтягуватися таким клубам, як «Шахтер». Перший тайм – без голів. У другому ж перевага у грі гостей не зникла. Навпаки, їм вдалося втілити її у забитий гол. На 55-й хвилині Тайсон, підібравши м'яча після виносу полтавських захисників, пробив Непогодова – 0-1. А вже за 4 хвилини м'яч після вдало проведеної атаки «Шахтаря» із порожніх воріт виніс Турсунов. Грати в відкритий футбол сьогодні з «Шахтером» дуже тяжело. Тому ми намагалися будувати свою команду, игру от обороны на быстрых атаках, но «Шахтер» нам не дал сегодня сыграть, провести быстрые атаки. Натомість попрацювати доводилося голкіперу «Ворсклян». Проте щоразу Дмитро Непогодов грав надійно. На його рахунку кілька видовищних сейвів. Ми контролювали хід поєдинку, домінували майже всю гру, провели увесь матч на половині полі суперника. Ворскла створювала нам деякі небезпечні епізоди, але думаю, що сьогодні наша заслужена перемога. Ми могли б перемогти із більш впевненим рахунком. Дійсно, рахунок, особливо наприкінці матчу, міг змінитися. Причому забити міг як «Шахтар», так і Ворскла. Спочатку Едуарду не вистачило лічених сантиметрів, щоб замкнути простріл зліва. А згодом Малишев із кількох метрів пробив у Непогодова, який вчасно вийшов йому назустріч. Потім небезпечно пробував Тайсон, куля просвистіла повз дальній кут. У додатковий час полтавці намагалися будь-що вирвати нічию, та чисельні навіси до штрафного майданчика суперників не призвели до забитого голу. Полтавці майже усім складом атакували ворота гірників, але фортуна відвернулася від господарів. Концовка нервна була, і Ворскла достойно грала, достойно виглядала сьогодні. При тому, що у «Шахтера» були моменти, але счет такий увидели до останніх секунд, держав напряження зрителей. Много болельщиків сьогодні прийшло. Приємно дивитися на футбол, тот, який дві команди сьогодні демонстрували. 0-1 – мінімальна перемога «Шахтаря» над Ворсклою. У турнірній таблиці донеччани збільшують відрив від своїх найближчих переслідувачів. Ворскла, на жаль, опускається на 6-ту сходинку. На 2 сходинки донизу відкотилася головна команда Ворскли, створивши сама собі стимул якомога швидше наздогнати одеський «Чорноморець» у донецький «Олімпік», які тепер на 1 очко випереджають полтавців. Перегравши «Динамо» в очній зустрічі, на щабель за номером 2 скочила луганська «Зоря» на чолі таблиці, як і раніше, «Шахтар Донецьк». На
Найстійкіші представники мас-медіа, дізнавшись, що на грі Ворскла Шахтар присутній почесний президент футбольного клубу Ворскла Костянтин Живаго, чекали до останнього, коли власник полтавського клубу з'явиться в мікс-зоні. Питання до Костянтина Валентиновича були прямими і стосувалися в основному майбутнього Ворскли. Далі – пряма мова. Це дуже нервово для мене бути на стадіоні, але всі команди, які попереду нас в турнірній таблиці, я і намагаюся, і весь час роблю все для того, щоб відвідати ці поєдинки. Ну, по Єврокубках два останні сезони, такий провал. Вашу думку? Ви знаєте, ми навіть про це зараз говорили, коли були всі разом, і кожен наступний сезон, кожна гра в європейських кубках – це для нас досвід. Я пам'ятаю, як ми починали грати з Бенфікою в Лісабоні, після цього перемагали тут, в Полтаві. Я впевнений, що з досвідом прийде і, по-перше, бажання перемоги, а по-друге, самі перемоги. Тобто довіра до тренерського штабу вона залишається такою? Залишається. Повірте мені, я з великою повагою відношуся до Василя Сачка, і ми спілкуємось багато. Насправді, всі важливі питання в клубі ми відпрацюємо, з'ясовуємо, обговорюємо. І на сьогодні саме це та людина, яку я б хотів бачити на чолі футбольної команди. Розкажіть про ці от останні новини зі стану команди. 7 місяців затримки по зарплаті. Яка це ситуація? Розкажіть. Ви знаєте, це результат економічної ситуації в країні. Насправді, це не такі цифри. Є у нас деякі фінансові відносини стосовно того, що ми розбираємо з футболістами, але я впевнений, що десь до кінця року, до початку наступного року, перший-другий квартал, вся ситуація вирівняється і ми будемо мати насправді сильну, відповідну футбольну ситуацію і фінансовий стан, але треба ще враховувати те, що насправді ми маємо великий бюджет стосовно інших українських клубів, і ми не зменшували бюджет ані відповідно до 2011, 2012, 2013, 2014 року. Ми намагаємось підтримувати фінансовий стан команди саме на тому рівні, як він був останні 5 років. Ми вирішили сьогодні, що бюджет змінювати не потрібно. Якісь будь-які економічні негаразди, які ми маємо сьогодні в державі, які ми маємо в деяких індустріях, це все те тимчасове. І ми, безумовно, я впевнений, що все це вирішиться. Як ми будемо пристосовувати ситуацію до тих обставин, які ми маємо в країні, але економічна, фінансова ситуація важка, ви це знаєте, і це, безумовно, стосується всіх сторін нашого життя. Тобто економіка впливає і на спорт, і впливає на культуру, і впливає на взагалі процес навчання, процес будь-який в нашій країні. Ми вирішили для себе, що ми будемо тягнути той бюджет, який був у футбольному клубі і 5 років тому, і 3 роки тому, і сьогодні ми намагаємося це робити. Ви бачите сьогодні наші всі результати в турнірній таблиці, ви бачите все, що ми робимо і для вболівальників, і для футбольного клубу, і для Полтавщини, і для Полтави. Все, що ми робимо для футбольного клубу «Ворскла», ми сьогодні і намагалися, і намагаємося, і будемо далі намагатися робити таким самим чином, як для нас це було планом і 5, і 2, і рік тому. І повірте, що ми весь час, спілкуючись в колективі, спілкуючись з нашими партнерами, з іншими спонсорами, ми весь час кажемо, що людям, нашим вболівальникам, взагалі країні, як і 5 тисяч років тому, потрібно що? Відповідна, добра, значна заробітна плата і видовище. Ми сьогодні можемо давати своїм підприємствам, своїм людям добру, гідну заробітну плату, і ми повинні надавати видовища, які є цивілізованими. Ви знаєте, я хотів би приїжджати кожну гру, коли ми домашню гру граємо з будь-ким в нашому футбольному чемпіонаті, але, на жаль, я сьогодні вимушений багато подорожувати, спілкуватися з банкірами, інвесторами, нашими бондхолдерами, з тими самими людьми, які допомагають нашим підприємствам виживати, будувати експортні позиції, експортний потенціал для наших підприємств, для наших індустрій. І це дуже важливо, тому що від цього залежить те, як ми
забезпечуємо робочими місцями наших людей. І те саме головне, що ми можемо далі інвестувати не тільки в виробництво, але в тому числі в футбол, те, що ми можемо інвестувати в будь-які інші галузі і народного господарства, а саме головне в спортивний культурний розвиток і Полтавщини, і країни. Я вам хочу сказати, відповідаючи на ваше питання, як я буду мати можливість приїхати наступний раз за 2 тижні, за тиждень, за 3 тижні, я з задоволенням приїду, тому що для мене подорож з Києва до стадіону Ворскла – це 2 години 45 хвилин. Я з задоволенням і з великим бажанням робив, роблю і буду це робити весь час. Синхронно поступилися відповідно дублю Шахтаря та Олександрії Ю-19, Ворскла Ю-21 та Ворскла Ю-19. В обох випадках, як то кажуть, були інші варіанти підсумкових рахунків, але це вже маленька футбольна історія. І хлопці готуються до наступних календарних ігор. В гості до дублерів Ворскли завітала одна з базових команд молодіжної збірної України – Донецький Шахтар, під орудою відомого в недавньому минулому футболіста гірників Валерія Кривенцова. Донеччани впевнено почали матч, у результаті чого їм вдалося забити швидкий м'яч. Нападник Андрій Борячук обвідним ударом поцілив у дальній кут полтавських воріт. Господарі за кілька хвилин відповіли небезпечним випадом Зарічнюка Євгена Бішова, оборонця на фланзі, далі намагаючись по дузі закинути м'яча в дальній верхній кут. Кіпер Євген Гриценко відвів небезпеку від своїх володінь. Під кінець тайму гірники з усильними півзахисниками Кіти Адаменка подвоїли перевагу 0-2. На початку другого тайму арбітер повинен був призначити пенальті за грою рукою у штрафному майданчику гірників. Утім, 11-метровий так і не поставили. Невдовзі Шахтар Ю-21 заробив небезпечний штрафний, але перспектива цього моменту виявилася невиправданою. Ще кілька хвилин, і після гострого удару Олексія Зінкевича м'яч проходить вище рамки. Зрештою, молодим гірникам вдалося забити. Борячук відгукнувся на навісі з лівого флангу 0-3. Та молодь Ворскли до її ж таки честі грала до останнього. І гол у відповідь тому підтвердження. Олександр Шарило розмочив рахунок, зробивши підсумковий результат 1-3. Індивідуально, що я просто посильніше, там, ребята за чемпіонство борються. Ну, ми все, що могли, то робили, ну, пацани старалися. Ну, що-то не хватило, не знаю, що. Може, мастерства десь не хватило. Після 8 зіграних турів команда Олександра Мальчука посідає 6-ту сходинку турнірки, назбиравши в свою скарбничку 10 очок. Гра вийшла дуже цікава, бойова, несмотря на счет 3-1 нашу пользу. Значить, дві команди продемонстрировали хорошу тактичну вивчку. Значить, самоотдача в виконанні двох команд була на хорошому рівні. Но как бы я считаю, что мы победили сегодня вполне заслуженно, при этом показав хорошее качество футбола, где во многих аспектах, такие как контроль мяча, переход с обороны в атаку и наоборот, у нас получался гораздо лучше, чем у соперника. И считаю, что победили заслуженно и победа, и хорошее качество футбола в нашем исполнении. У Головківці, що на Кіровоградщині, ворскляни з Ю-19 зустрічалися з ровесниками Олександрії. Господарі до звітного матчу посідали 4-те місце та мали 11 очок, а гості йшли другими із 13 очками. Ворскла Ю-19 з перших хвилин своїми настирними діями задекларувала наміри битися за перемогу. Утім, атакувальні дії, що їх проводили полтавці, були зруйновані оборонними побудовами триколорних. Вони ж здійснили кілька швидких контрвипадів, але безрезультатно. На 14-й хвилині з правого краю пробивав олександрієць Олег Антошин. Куля, зрикошетивши, змінила траєкторію польоту, але це не завадило воротареві Ворскла Вадиму Шевчуку впіймати м'яч. За 2 хвилини розкішний сейв голкіпера господарів Юрія Гаврусевича. Згодом страж воріт Олександрії Ю-19 знову грає надійно кулаками, вибивши м'яча після потужного удару у площину воріт. Граючи на зустрічних курсах, команди демонстрували неабияке бажання відкрити рахунок. На 38-й хвилині Ярослав Довгий забив дебютний гол зустрічі, потужним ударом відправивши кулястого до сітки. Початок другого тайму дуже динамічний. Ворскляни прагнули відігратися, а місцеві хлопці – закріпити свій успіх. На 79-й хвилині півзахисник Іван Тищенко влучним ударом робить рахунок нічийним – 1-1. Але результат протримався зовсім недовго. Дубль на 86-й хвилині оформив олександрієць Довгий – 2-1.
Гравець передньої лінії Вадим Гранчар, з'явившись на заміну на 82-й, за 8 хвилин вже відзначився у воротах Ворскли, реалізувавши вихід сам на сам – 3-1. Після 7-го туру чемпіонату Ю-19 відбулася рокіровка в турнірній таблиці. Ворскла віддала другу сходинку Олександрії. Та ситуація може змінитися вже цими вихідними, коли ворскляни вдома прийматимуть Чорноморець, а олександрійцям належить пройти випробування виїзним поєдинком із донецьким Шахтарем. Зазначу, що вийшли два різних тайми. Перший тайм більше дався господарям поля, враховуючи, що там, будемо так казати, поле доволі таких нестандартних розмірів. Вони більш адаптовані до такої гри. Нав'язали нам силовий футбол. Було доволі важко. В принципі, гра була на рівних, але ми не змогли показати футбол, на який ми розраховували. Пропустили м'яч. В перерві знову перебудували, зробили дві заміни. Другий тайм вже був повністю за нами. Створили декілька дійсно гарних моментів, забили м'яч, відігрались, проявили характер. Але, думаю, десь останні хвилини завадили такі надлишкові емоції, хотіли виграти дійсно і на контратаці пропустили два м'ячі. Швидко забуваємо гру, ми її проаналізували, забули. Зараз повністю готуємося і сконцентровані на грі з Чорноморцем, будемо все робити, щоб перемогти. Брендовий магазин «Атрибутики» і спеціальне екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує болівальників, пересічних полтавців і гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. «Fan & Play» – територія уболівальника, який знає, що йому потрібно. Більшість із представлених товарів не мають аналогів, отож купуючи у «Fan & Play» отримуєте ексклюзивну річ. Завжди можна попросити футболку з будь-яким принтом на спині. Замовлені за символічні кошти виконують за 15-20 хвилин. У крамниці – незліченна кількість дрібничок. Брелоки, запальнички, кишенькові календарики тощо. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних ігор за участю улюбленої команди, як правило, мають суттєвий дисконт, якщо купуєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини або ж для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття різних розмірів. Не знайшли свого розміру – зробіть замовлення із каталогу. Барсетки, сумки, рюкзаки, м'які іграшки, великі рушники – приходьте та обирайте до смаку. «Fan & Play» готовий запропонувати чималий вибір спортивного одягу, як брендованого, так і нейтрального фасону для повсякденного вжитку. Адреса крамниці у місті Полтава, Майдан Незалежності, 16. Колеги із різних підрозділів футбольного клубу «Ворскла» зібралися цього трішки прохолодного вересневого дня не лише задля того, аби, як і щотижня, підтримати корпоративний бойовий дух в улюбленій грі. Для початку – вітання із 46-м днем народження старшого тренера «Ворскли» Ю-21 Олександра Омельчука. Ось ці оплески і побажання щиро й для вас, Олександра Макаровичу. У грі все, як завжди, безкомпромісно і по-чесному. Навіть для іменинника поблажок ніхто не робить. Сьогодні в ударі команда капітана Василя Сачка. Голи залітають на будь-який смак. І це при тому, що адміністративний склад футболістів старається з усіх сил. Наче білка в колесі крутиться в рамці страж воріт Володимир Букатов. Але все одно 7 разів за 2 тайми виймає шкіряного з сітки. Його команда спромоглася всього на 1 гол. Далі зіграли так звану кубкову зустріч. За регламентом 10 хвилин нон-стоп до переможного. А ось тут вже по-спортивному розлючена збірна різних професій зі структури футбольного клубу «Ворскла» зібрала силу і волю в кулак і забили 2 сухих м'ячі, ще раз підтвердивши особливий характер кубкових протистоянь. У нас завжди проходять кубки напряжені, і я доволен, що ми сьогодні обіграли майстерів наших. Для команди, для популяризації тренерів, просто приємно грати з гравцями тут, з ведучими. Я вважаю, що дуже треба це для популяризації футболу нам. І я горжусь, що ми збираємося кожну неділю, кожен четвер, працюємо над собою. Наступного тижня друзі-колеги знову зберуться на затишному спорткомплексі імені Олега Бабаєва. Зранку поговорять про ігри в провідних чемпіонатах та Лізі чемпіонів, а потім й самі спробують відтворити на полі щось а-ля мадридський «Реал».
дійсно хороший і правильний захід, тим більше у футбольному клубі. «24 вересня, одразу після святкування Дня міста, проведе свій виїзний матч із Луганською «Зорею» «Основа Ворскли». Минулого разу гра на славу Тичарені закінчилася з рахунком 1-2 на користь полтавців. Як буде зараз, побачимо, та в будь-якому разі розраховуємо на цікаве та безкомпромісне протистояння. Гру в прямому ефірі покажуть наші колеги з 2+2. Текстовий онлайн буде доступним на офіційній веб-сторінці «Біло-зелених». Я дякую вам за увагу та призначаю зустріч рівно за тиждень на цьому ж каналі. Біло-зелені – наші кольори.